Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 26 червня, 488-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни завдавали ракетно-дронового удару по Україні, випустили 3 ракети, калібр з Чорного моря, всі по Одеській області. 2 ракети вдалося збити ще над морем, а одна, на жаль, влучила, по офіційним повідомленням, в якесь складське приміщення в Одеській області. Наче нічого серйозного нема. І ще росіяни минулої доби випустили 8 іранських дронів камікадзе. 4 з них теж по Одеській області. Але цього разу всі 4 вдалося збити. І ще 3 дрона камікадзе збили в других областях України. А один теж, на жаль, кудись влучив. Ну, і ще цієї ночі в Одесі був невеличкий шторм. Тому одесити чули не тільки роботу ППО, але й грім. Цікава була ніч. В сусідній Миколаївській області теж минулої ночі був дощ. А от сьогодні зранку в Миколаївській області поруч з південноукраїнською атомною електростанцією СБУ зловило колаборанта, який намагався розвідати щось типу плану оборони чи якісь укріплення поруч з нашою південноукраїнською атомною електростанцією. Ну а тепер поїде на тюрму. А щодо обстрілів в Миколаївській області, то це знову був Очаків. Росіяни з артилерії кудись влучили в приватному секторі, там здійнялася пожежа, її вже загасили і жертв немає. Дякуємо всім, хто тримається в Очакові. Ну і також продовжуються обстріли Херсонщини. Там, на жаль, минулої доби одна людина загинула. Ще 7 травмовані. Ви знаєте, що помста росіянам за все обов'язково буде. Ну а ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.